Боротьба із нелегальними АЗС, покращення якості мобільного зв'язку, створення пожежного депо та багато іншого голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Коваль звітує про свою роботу. Одним із найбільших здобутків області вважає залучення інвестицій від австрійської компанії «Кроноспан». 200 мільйонів євро підписаний меморандум між ОДА і компанією «Кроноспан». Ця корпорація вкладає в деревообробну галузь містечко Городок. Будується завод, надсучасний завод по переробці деревини, деревостружечну плиту та інші продукти. А це означає, що завдяки будівництву нового заводу будуть створені тисячі нових робочих місць для жителів області. Також у жовтні цього року розпочато будівництво об'їзної дороги довкола обласного центру «Північний обхід Рівне». Такі транспортні потоки, які сконцентруються довкола обласного центру, дадуть місцевому бізнесу додаткові логістичні вигоди. Один з наших успіхів, яким я горжусь, що Рівненська область стала опорним пунктом базування техніки «Укравтодору» на випадок боротьби з негодою в зимній період. Ми отримали 10 нових автомобілів піскорозкидачів, тобто фактично під час негоди наша техніка зможе забезпечити Рівненську область і суміжні Волинську, Житомирську, частину Хмельницької, Тернопільської області. Головна стратегія керівника облдержадміністрації – створення на Рівненщині території рівних можливостей. Область має стати технократичним хабом Західної України – інфраструктурним, дорожньо-транспортним і технологічним. Каже, нині уже проведена зустріч із керівництвами компаній щодо розвитку та відновлення роботи Рівненського аеропорту. Компанії висловили своє бачення, як потрібно розвивати аеропорт, що для них потрібно, наприклад, світлосигнальна апаратура, яка дозволить в туман садити літаки, покращити злітну смугу, забезпечити необхідну техніку, особливо, наприклад, потрібен комплекс, який допомагає робити автоматичну зліт-посадку, якого немає в Рівненському аеропорту. Тобто ми визначили слабкі місця, ми накреслили перспективи і рухаємось. У пріоритеті Віталія Коваля – повернути якомога більше заробітчан додому. Для цього уже розроблена програма «Лелеки». Ми маємо створити економічні передумови для того, щоб людина працювала, отримала гідну заробітну плату, тобто високу, і вона за цю заробітну плату могла собі дозволити те, що вона хоче. І от створюючи такі умови через робочі місця і через залучення, ми якраз і повернемо всіх або навіть знімемо питання роздумів, чи їхати, чи не їхати. Такі результати Віталія Коваля за 100 днів. Втім, попереду ще більше амбітних планів. І запевняє, це лише початок тих якісних змін, які чекають Рівненську область.